Україну, безпосередньо Кирилу Владленовичу за ту увагу, яка є до Полтавщини. Дійсно, ми минулого року, якщо брати цей об'єкт, відстоювали його фактично, просили включити його до програми великого будівництва, оскільки розуміли, що самостійно обласним бюджетом витягнути цей об'єкт і завершити довготривалу, довгоочікувану реконструкцію було фактично неможливо. Я нагадаю, із Державного фонду регіонального розвитку ми отримали біля 45 мільйонів на цей об'єкт за рік. За рік ми його освоїли. Із обласного бюджету було виділено біля 15 мільйонів. У 2016 році фактично зупинилася повністю реконструкція цього об'єкту і вже почала руйнація того, що ми маємо. Зараз ми маємо дуже сучасний об'єкт. Тут у листопаді місяці буде проведено конференцію фактично директорів та керівників всіх установ культурних об'єктів України для того, щоб презентувати на цьому прикладі найсучасніше мультимедійне звукове обладнання. Тому я вважаю, що це початок відновлення культурної спадщини Полтавської області, тому що це приміщення, ця будівля є об'єктом саме культурної спадщини.